Краще ми максимально накриємо всіх тих, хто потребують, ніж десь когось пропустимо, і людині прийде платіжка, людина не буде знати, де взяти гроші заплатити. Може, я питався такі, що їм тишку було платити, а зараз по субсидії десь 200, ну то є різниця. Тобто їм було 1000, рахунок прийшов, а платять 200. 200 з чим-то там платять. Окей. Це вже краще. Ну дай Бог. Щоб було так. Мусить так бути? Мусить, не повинно мусити. Щасливо.